Мы разделились на две партии. И одна отошла к «Слуга народа», другая в ОПЗЖ. Перенесемось трохи у минуле, щоб спробувати знайти відповідь на питання дня сьогоднішнього. На дворі жовтень 2020 року. Україна готується до місцевих виборів. У кожній громаді йде боротьба за місце у списку. Та відбуваються палкі баталії на зустрічах з виборцями. 11 жовтня 2020 року на одній із зустрічей з виборцями у СМТ Великодолинське, де тримав оборону кандидат на посаду Великодолинського селищного голови Ігор Ковтун, інший кандидат Андрій Протас, але просто кандидат у депутати, у процесі свого наступу на Ігоря Ковтуна так заговорився, що видав страшну таємницю формування якоїсь піар-коаліції між партіями ОПЗЖ та «Слуга народу». Смотрите, я сейчас объясню. Партия «Слуга народа» и ОПЗЖ – это люди с нашего поселка, которые, так как кандидатов, хотящих много стать на должность депутатов, мы разделились на две партии. И одна отошла к «Слуга народа», другая в ОПЗЖ. И мы планируем вместе создать коалицию, если мы зайдем по себе. Сегодня вы хотите завести две партии. У вас нет задачи сегодня завести большинство от «Слуги народа». Я правильно понимаю? То есть вы уже разделились на две партии? Сегодня, нет, у нас много просто. У нас много. Да, мы априори не могли бы быть все от одной партии, правильно? Вы рассчитываете, что вы зайдете двумя партиями, то есть это ОПЗЖ? Мы на это рассчитываем. Из-за команды. И председатель вас будет беспартийный. Юрий Анатольевич Никитинский, мы предполагаем, это все-таки народ будет решать. Да. Будет у нас, во всяком случае, мы за местного, это можете быть вы. Да, мы за местного, мы хотим нашего человека. Все, да, до свидания. Выходит, что у Великодолинской селищной громады списки партии «Оппозиционная платформа за життя» та партии «Слуга народу» формувала одна команда. А теперь запитання. З огляду на рішення 8-го апеляційного адміністративного суду, яким діяльність політичної партії «Опозиційна платформа за життя» заборонена, як проросійські політичні сили, як тепер відноситись до всіх депутатів та колишніх кандидатів у депутати від партії «Слуга народу» до Великодолинської селищної ради? Діяли сумісно, формували списки сумісно, створювали піар-коаліцію. І одна отошла к «Слуга народу», друга в ОПЗЖ. І ми плануємо вместе создати коаліцію, якщо ми зайдемо по сьогодні. Між іншим, там був список з 21 особи. Може, їх теж визнаємо проросійськими та заборонимо? А то виходить якось не дуже справедливо. Роман Варшаніза, «Альтернатива.орг».